Вітаю. Новини сьогоднішнього дня. Ось як тебе коротко про головне. Які соціальні та економічні наслідки заробітчанства для Тернопільщини? 12 березня – Всесвітній день боротьби з глаукомою. Ця патологія у світі займає друге місце серед хворих, які мають інвалідність по зору. Правоохоронці області зібрали докази щодо серйозного кримінального обвинувачення організації наркопритону. Соціальні допомоги, пенсії та виплати фондів соціального страхування у березні фінансуються вчасно та у повному обсязі. А за словами міністра соціальної політики Наталії Королевської, на відміну від кінця минулого року, сьогодні перед лікарями, учителями та іншими працівниками бюджетної сфери заборгованості немає. Профільне міністерство здійснює постійний моніторинг заборгованості із зарплат. Кожна соціальна гривня повинна своєчасно потрапляти до людей, наголошує Королевська. За її словами, перший транш державної допомоги дітям та незахищеній категорії був перерахований вчасно у всі регіони України. До кінця тижня люди мають отримати гроші на руки. Відповідно до графіка виплачуються й пенсії. Нині профінансовано майже 9 мільярдів гривень. Пенсійним фондом вже профінансовано майже 5-9 мільярдів гривень пенсії. Це понад 40% місячного плану. Фінансування пенсій та їх виплата людям відбувається вчасно, в повному обсязі. 6 березня Міністерство фінансів повністю перерахувало в регіоні перший транш державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям. Обсяг фінансування – 2 мільярди 926 мільйонів гривень. Попри позитивні зрушення у виплаті коштів у цілому по країні, зарплатний борг досить великий – 1,5 мільярда гривень. Найбільші боржники – державні підприємства та підприємства-банкрути. Задля вирішення питання із заборгованості останніх профільне міністерство планує створити гарантійну установу. Заборгованість складає 413 мільйонів, найбільша заборгованість. Сьогодні розглядаємо можливість створити гарантійну установу, на яку буде покладений обов'язок виплачувати людям зарплату в разі початку процедури банкрутства підприємства. Функції гарантійної установи планують покласти на фонд зайнятості. У разі банкрутства підприємства працівники зможуть гарантовано отримувати заробітну плату від держави наступні 2 місяці. Для контролю заборгованості профільне міністерство проводить постійний моніторинг. У світі відзначили 199-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Кувейті та Казахстані, в Канаді та Угорщині, у США та в Греції читали вірші Кобзаря. Нові пам'ятники українському поету відкрили в Івано-Франківську, а незабаром погруддя з'являться у Запоріжжю та російському Новосибірську. Церемонія урочистого покладання квітів до пам'ятника Тараса пройшла у багатьох країнах світу. Наймасштабніше вшанування великого українського поета пройшло на малій батьківщині Шевченка на Черкащині. Фестиваль «Шлях до Тараса» зібрав понад 5 тисяч людей, які вшанували пам'ять та виразили творчість Тараса у фокусі сучасності. У ньому взяли участь і школярі з Тернопільщини. Головна сцена Черкас зібрала шанувальників творчості Тараса Шевченка зі всієї України. Школярі з усіх регіонів проілюстрували твори великого письменника на художньому конкурсі. Юні інтелектуали змагалися на брейн-рингу у знаннях біографії та творчості Кобзаря. А молоді рокери виконали пісні на концерті «Шевченко – це модно». Мені дуже приємно, що саме на Черкащині, в серці України, відбуваються такі масштабні заходи, як мистецький фестиваль «Шлях до Тараса». Я впевнена, що саме такими заходами ми можемо по-новому поглянути на спадщину Шевченка. Я впевнена, що велика кількість дітей може визнати, що Шевченко є на сьогоднішній день сучасний, актуальний і завжди є батьком українського народу. Мистецький фестиваль «Шлях до Тараса» об'єднав на брейн-ринзі юних інтелектуалів, знавців творчості Шевченка. Серед 32 команд школярів з Донецької, Луганської, Тернопільської та Черкаської областей. Спектр питань вікторини дуже широкий. Школярам треба було знати, на чиєму весіллі Шевченко бояринував, хто з українських письменників взяв собі псевдонім, ім'я героя Шевченкової п'єси «Назар Стодоля», або наскільки мов перекладено вірш «Заповіт».
Подібні конкурси допомагають дітям краще пізнавати творчість Шевченка, а разом з цим і історію України, вважає наставниця луганської команди. Мені здається, що Шевченкові слова і «чужому навчайтеся, свого не цурайтеся», як на сьогодні дуже актуальними є. І саме освітній проєкт сприяє поширенню ідеї Шевченка і взагалі вихованню еліти України. Черкаські рок-колективи виконали пісні за мотивами творів Тараса Григоровича. На концерті «Шевченко – це модно». А юні художники представили своє бачення Шевченкових «Катерини», «Тополі», «Тарасової ночі». Малюнки дітей опублікують у наступному році у ювілейному Кобзарі, який видадуть до 200-ї річниці Шевченка. Восьмирічна черкащанка Маша Сула здобула перше місце у молодшій групі. Її малюнок з'явиться в унікальному виданні. Я хотіла показати картину дуже гарно, щоб було воно вийшло гарно. І хотіла показати, щоб люди не пам'ятали, які бувають українські хатини і як співають півні зранку. Гаслом програми шевченківських свят у Черкасах стала демонстрація нового та сучасного образу Шевченка. За словами ініціатора фестивалю Валентини Жуковської, ці ідеї будуть використані для відзначення 200-річного ювілею великого поета. У наступному році фестиваль «Шлях до Тараса» стане всеукраїнським, а на батьківщину поета з'їдуться українці із США, Канади, Росії та країн Європи. Цього тижня погодні умови в області ускладняться, про це попереджають метеорологи. Увечері 14 березня та впродовж доби 15 березня активний циклон з Балкан зумовить на Тернопільщині сильні опади у вигляді мокрого снігу, місцями дуже сильні снігопади. Передбачається налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку, подекуди ожеледь. А вітер північно-східний 17-22 метри за секунду, місцями 25 метрів за секунду хуртовини. На дорогах ожеледиться, снігові замети. 16 березня передбачається поступове припинення опадів, а зниження температури повітря. У зв'язку з погіршенням погодних умов управління з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської обласної державної адміністрації закликає водіїв обмежити виїзд власного транспорту. Особливо обачним бути водіям важковагових автомобілів, аби уникнути заторів на автошляхах. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Тернопільської обласної державної адміністрації Василь Майка також зазначив, що паводків у ці дні вдасться уникнути, адже поступове зниження температури у суботу та неділю очікується до 10 градусів морозу, є стримуючим фактором для швидкого танення снігу і сходження талих вод. Сьогодні в обласному центрі відбувся круглий стіл «Заробітчанство. Дві сторони однієї медалі». Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Українських іммігрантів-заробітчан нині можна зустріти в багатьох державах світу. Особливо багато наших земляків, зокрема з Тернопільщини, в Іспанії, Італії, Польщі та Америці. Третина трудових іммігрантів – жінки, які усе частіше забирають із собою на чужину дітей та чоловіків. Закономірно ці процеси мають різноманітні соціальні та економічні наслідки для нашої держави загалом і для кожної української родини, зокрема. З одного боку, ми втрачаємо трудовий потенціал, з іншого – отримуємо додаткові фінансові надходження. Ніхто не може точно сказати, скільки людей працює за кордоном. Проте, якщо зважити на динаміку зайнятості у Тернопільській області, навіть до 2000 року, я десь назву таку цифру, у 2000 році офіційно у сільському господарстві Тернопільської області, це до проведення реформи, працювало близько 120 тисяч працівників найманих. Сьогодні ця цифра коливається в межах 12 тисяч. Очевидно, що люди ніде не поділися, люди не вимерли, люди працевлаштувалися. Або в малому бізнесі, хтось себе знайшов у фермерстві, а хтось дійсно поїхав за кордон для того, щоб можна було утримувати свою сім'ю, мати певні статки. Звісно, за кордон виїздять люди працездатного віку. І навіть криза, стверджують соціологи, не змусила їх повернутися додому в Україну. Виїжджають більше люди працездатного віку. Я як от пенсійник, що все життя майже попрацювала в системі пенсійного забезпечення, проаналізувала, що не пенсіонери їдуть туди, а їдуть люди,
які дійсно працьовиті люди, які сьогодні їдуть туди, і заради того ще, от якщо жіноцтво, яке виїжджає, це тільки за покликом того, що вона жінка-мати, щоб допомогти отримати сім'ю, дітей своїх. Учасники круглого столу переконані, що повернути заробітчан в Україну потрібно підвищувати соціальні стандарти в нашій державі. Наразі ж саме заробітчанство часто густо стає причиною розбитих сімей та соціального сирітства. До слова, за кордон виїздять не тільки представники робітничих професій, а й люди з вищою освітою. За даними цього обстеження, яке ми робили, у 2001 році за кордоном працювало 42,4 тисячі чоловік. У 2004 році це вже було понад 50 тисяч чоловік. У 2005 році це було майже 55 тисяч чоловік, і в 2006 році це було 57,8 тисяч осіб. Ну, якщо десь так рахувати ці тенденції, то ну, 70-75 тисяч осіб – це, можливо, ті, які працюють постійно за кордоном. В сезонні такі літні, осінні, весняні періоди, можливо, кількість тих людей більше. Звичайно, що ніхто не може назвати сьогодні таку цифру, тому що ніде вона десь не обліковується. Тернопільська журналістка Віра Гродецька 3 роки перебувала на заробітках за кордоном в Італії. Каже, українок там дуже багато, і більшість із них не планують повертатися додому, незважаючи на те, що в Україні їх чекають діти, батьки, друзі. Насправді там далеко не так страшно і далеко не так тяжко, як це наші жінки розказують. Через те багато хто не хоче повертатися. Практично, я би сказала, 90% не хочуть повертатися, повертаються 10% через якісь певні обставини, там, можливо, сімейні, можливо, вже просто через старість, через хворобу чи через ще якісь причини. Що я хочу сказати, за кордоном так тяжко ніхто не працює, як в Україні. У січні-лютому цього року за сприяння обласної служби зайнятості було працевлаштовано 2514 незайнятих громадян. Для підвищення конкурентоздатності на ринку праці 1745 безробітних проходили професійне навчання або підвищували кваліфікацію. Відповідно до чинного законодавства, місцеві центри зайнятості вже зареєстрували цьогоріч 1405 трудових договорів між підприємцями, фізичними особами та найманими працівниками. Загалом по області за трудовими договорами продовжують працювати майже 22 тисячі осіб. За 2 місяці 2013 року бюджет Збаразького району виконано на 102%. Про це та розвиток в районі різних галузей господарства говорили на нараді в райдержадміністрації. Подробиці у наступному сюжеті. Заробітну плату у районі, каже начальник фінансового управління Збаразької райдержадміністрації Надія Панасюра, у поточному році отримали працівники усіх установ та організацій. Лише у Збаразькій міськраді не виплачено 86 тисяч гривень. Також є заборгованість 64 тисячі гривень за енергоносії. Ми для виплати заробітної плати брали позику. Позика погашена до 1 числа, залишилося 455 тисяч на 1 число. І дотація вирівнювання не допоступила 762 тисячі до запланованої суми. У районі не виконані 10 сільських бюджетів. Зменшилося виробництво і продаж молока через зменшення кількості поголів'я тварин. За січень і лютий 2013-го виробили 108 тонн м'яса, що на 12% більше, ніж у відповідний період минулого року. Зросла кількість великої рогатої худоби. Аналогічним чином такі показники, як середньодобові прирости, і як і у ВРХ, так і в свиней, також у нас є вищі. От, якщо рахувати поголів'я ВРХ станом на 1 березня 2013 року, це в нас становить 3049 голів, це майже на 200 голів більше. Голова райдержадміністрації Іван Демчишин наголосив, що до кінця першого кварталу цього року в районі планують відкрити 6 дитсадків. До кінця кварталу, на початок другого кварталу, значить, ми в місті відкриємо такий серйозний дитячий ігровий майданчик, спортивний майданчик з штучним покриттям під відкритим небом. І практично готова документація, значить, Кидерницька сільська рада, значить, зареєструє тендер на будівництво нового дитячого садочка. У них є кошти, ми ці кошти, що значить, будемо бракувати, в цьому ми їм допоможемо. І ще 5 сільських рад, значить, де сьогодні є приміщення, які потребують ремонту, є приміщення, де ми сьогодні будемо відкривати такі дитячі садочки в приміщенні школи. Ми повинні будемо в найкоротші терміни
провести благоустрій. Ну і важливим моментом є до всіх керівників структурних підрозділів звертаюся переглянути показники, особливо ті показники, які ви подаєте в область щодо розвитку кожної галузі, бути уважними і щоб район не було ніякого спаду в жодній галузі. Сьогоднішні питання виносилися важливі, є певні досягнення, певний успіх, і треба продовжувати роботу так, щоб ці завдання, які є в першому кварталі, і в питанні сільського господарства, і в питанні економіки були вирішені. 12 березня – Всесвітній день боротьби з глаукомою. Це серйозна патологія, яка у світі займає друге місце серед хворих, які мають інвалідність позору. В Україні і, зокрема, на Тернопільщині ситуація та ж. Деталі у наступному сюжеті. Ольга Нетреба з Дубівців Тернопільського району прийшла до лікарів на огляд. Два тижні тому їй зробили операцію. Особи не бачила, просто тінь перед очима, в правому очі, далеко не бачила. Так рішила піти на операцію, але зробили мені нормально. Ну, я трохи переживала, бо то як двійна операція, катаракта і глаукома. Але дякую Богові. Після операції мене не почало, як сказати, білий світ побачила. Ще не так ясно, але бачу так, як треба. 70 мільйонів людей у світі нині хворі на глаукому. Половина з них про це не підозрюють. Хвороба, симптомів якої на початку нема. Вони ходять з цим діагнозом до пори до часу, поки не почнуться прояви цієї глаукоми у вигляді зниження або втрати зору на одне око, а потім на друге око. І ще менша частина тих хворих лікується із приводу глаукоми. Глаукома – невиліковна хвороба. Її причини точно не встановлені. Але точно знаємо, що це є, йдуть склеротичні зміни в куті передньої камери і йде ішемічне порушення кровопостачання зорового нерву. Із-за цього йде атрофія цього диску зорового нерву і, відповідно, звуження полю зору і втрата гостроти зору і взагалі втрата повністю зору. Попередити хворобу можна, кажуть лікарі, але тільки у випадку вчасної діагностики. Є наказ нашого Міністерства охорони здоров'я номер 33 по профілактиці і ранньому виявленню глаукоми у хворих України. Там відповідні є заходи. І одне з цих заходів – це після 40 років, це той вік встановлений, який глаукома починає проявлятися, починає поражати людей, це, як бачимо, працездатний вік. Всім людям після 40 років вони повинні один раз на рік пройти обстеження у офтальмолога. Уже в квітні в Україні розпочнуть єдиний реєстр усіх хворих на глаукому. Правоохоронці області викрили двох жителів обласного центру, які зберігали та торгували марихуаною. Міліціонери також зібрали докази щодо ще одного серйозного кримінального обвинувачення – організації наркопритону. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільської області. Оперативники Тернопільського райвідділу внутрішніх справ за підозрою у зберіганні та реалізації наркотичних речовин арештували двох жителів обласного центру. Чоловіки самі зловживали дурманом, іншим за гроші постачали пакетики із зіллям. Працівниками Тернопільського райвідділу задокументовано та затримано двох осіб за реалізацією наркотичних засобів як на території міста Тернополя, так і на території Тернопільського району. Майже два місяці довелося документувати та контролювати злочинну діяльність наркоторговців. Запитання, що штовхнуло двох дорослих чоловіків до такого роду діяльності, радше актуальне для 37-річного тернополянина. Адже чоловік раніше ніколи проблем із законом не мав. Працює експедитором в одній з приватних фірм, разом з дружиною виховує троє дітей. Його колишній швагро у минулому неодноразово був судимий, та й на момент затримання перебував під слідством за злочини, пов'язані з наркотиками. Проведений обшук, в ході якого вилучено ряд наркотичних засобів, зокрема 14 паперових згортків. Попередньо ми можемо дати заключення, що це марихуана. Було вилучено грошові кошти,
під час обшуку, які нажиті злочинним шляхом, 300 євро, 300 доларів, вилучено. Даний пристрій – це пристрій для коріння марихуани. Називається між наркозалежними особами водний. Ми ззовні можемо бачити залишки наркотичної речовини. Це наслідок горіння, ще два пристрої для коріння наркотичних засобів. Хто второваною, а хто щойно прокладеною. Проте обоє чоловіків йшли у нікуди, адже за наркозлочини відповідальність сувора. А перспектива розбагатіти на торгівлі дурманом виявилася примарною. Адже згідно законодавства, усе майно здобуте злочинним шляхом належить конфіскувати. Вилучений телевізор цифровий, вилучений міні-пилесос іноземного виробництва, вилучений монітор до комп'ютера, вилучені колонки, вилучений ноутбук. Територією розповсюдження наркотичних засобів для злочинного дуету були обласний центр та Тернопільський район. З клієнтами тримали мобільний зв'язок. І щойно поступало замовлення, товар доставляли у домовлене місце. Словом, сервіс, але за нього відповідно брали чималу плату. Паперовий згорток вагою декілька грамів вартував від 100 до 120 гривень. На даний час міліціонери встановлюють місця надходження наркотовару, адже безпосередньо клієнтам зловмисники доставляли розфасовані пакуночки з приватного помешкання, що у селі Гаї Шевченківські, яке, до слова, винаймав один з торговців. Кримінальне провадження розпочато за статтями 307 та 309 Кримінального кодексу, але велика ймовірність того, що на лаву підсудних зловмисники сядуть ще й за обвинуваченнями в організації та отриманні місць для незаконного вживання, виробництва та виготовлення наркотичних засобів. На даний час розпочато досудове розслідування кримінального правопорушення, дані особи арештовані. Триває розслідування. Репрезентація диска «Мелодія» трьох поетів – Лесі Любарської, Богдана Мельничука, композитора та виконавиці пісень Лесі Горлицької – відбулася у Тернополі. Репортаж наших кореспондентів. Леся Мацьків – сценічний псевдонім Леся Горлицька, талановита тернопільська співачка. Автор музики до 70 пісень на слова як класиків літератури Лесі Українки, Ліни Костенко, так і місцевих авторів Богдана Мельничука, Лесі Любарської, Зіновія Казьо. Їх спільна творчість здатна потішити ліричними текстами, танцювальними ритмами і, відповідно, приємними фольклорними мотивами. До нового альбому увійшли 11 пісень. Сьогодні цей перший альбом – це взагалі ювілейний альбом, адже 5 років тому почалася співпраця як з Богданом Мельничуком, так і з Лесією Любарською. В 2008 році була написана перша пісня «Сад любові» на слова Богдана Мельничука, і одночасно, це було навесні, і одночасно зацвіла черешня, але музика тут же Злотника, а слова Лесі Михайлівни, прийшов від Лесі Михайлівни лист, і вона запропонувала, щоб заспівати цю пісню. І так розпочалася співпраця з двома поетами. На репрезентацію диска зібралися колеги, друзі, представники творчої інтелігенції, тернопільські літератори, співаки, шанувальники українського поетичного слова. Уже більше 5 років триває тісна співпраця Лесі Горлицької із заслуженим діячем мистецтв України Богданом Мельничуком. Понад 100 пісень на його слова і музику Олександра Бурміцького, Анатолія Горчинського, Ярослава Зланкевича, Леоніда Попернацького видано у збірках «Сад любові», «Сад любові 2», «Слова від серця», «Слова від серця 2». Народження кількох пісень я завдячую їй, бо ці пісні написані саме для неї. Тобто в цих піснях певною мірою відбувається її біографія. Не було б Лесі Горлицької, не було б цих пісень, бо писати пісні теоретично важко. Знаєте, писати, ну, можна писати на замовлення, можна писати ні про що і ні для кого, а раптом попадеш. А ті пісні, які співає Леся Горлицька, по суті, всі вони написані тексти для неї. Починаючи з «Галицької Мадони» і закінчуючи «Вірю», і навіть вірші, які стали піснями такого інтимного плану, вони всі про її чисту любов, про її любов до України, про її любов до донечки, до батьків. Також у творчому доробку Лесі Горлицької пісні на слова лауреата всеукраїнських конкурсів та фестивалів Лесі Любарської. А що людині творчій треба? Поет хоче, щоб його вірші читали, співак хоче, щоб його пісні слухали, художник хоче, щоб його картини бачили. Зрештою, це є якраз щастя, коли людина може реалізувати це все. Я на сьогодні дуже хочу подякувати і колективу «Вільного життя», і телебачення, і радіо, що я маю, і я думаю, що мої колеги по творчій кухні мають цю можливість подарувати кусочок щастя нашим краянам. Я надіюся, що пісні сподобаються і, знаєте, так
вміло вплетуться в духовний вінок нашої великої України. Перетворіть своє життя на добру новину. Під таким гаслом в Україні розпочався тиждень гарних новин. Один із активістів проєкту – Патрік Персел, громадянин Ірландії, який понад 3 роки живе в Івано-Франківську. Акція пройде і в Тернополі. Її учасники навіть об'єдналися у спільноту «Відкрий Україну через позитив». Як можна зробити життя веселішим хоча б на тиждень? Далі у сюжеті. Повідомлення про жахливі аварії і злочини, стихійні явища й економічні проблеми – не рідкість у сучасному житті. Ними ряснюють мас-медіа й інтернет. Обмежити розповіді про негативні ситуації, врівноважити співвідношення добрих і поганих новин закликають організатори акції «Тиждень добрих новин». Психолог Наталія Гаєвська радить, як відмежувати себе від негативу, який існує у світі. Критичне мислення і ще раз критичне мислення. Завжди дуже чітко усвідомлювати, що те, що я чую, це всього лиш інформація, не більше, не менше. Це не є абсолютно цілий світ. Є як позитивні новини, так і негативні новини. І не може бути таке, що негативні новини повністю заполонюють абсолютно весь світ і абсолютно все наше існування. Разом з ними десь є і позитивні новини. Вченими доведено, що думаючи про негатив, ми притягуємо його до себе. У свою чергу, позитивне мислення актуалізує добрі слова та гарні вчинки. У цей тиждень потрібно зробити якнайбільше добрих справ, допомогти потребуючим, приділити увагу рідним, забути про образи. Характерно для нашого, на жаль, менталітету запам'ятовувати образи, носити їх з собою і будувати там якісь плани помсти. Насправді ми в першу чергу робимо таку дуже негативну річ для самих себе. Ми пам'ятаємо якісь образи, ми пам'ятаємо якісь негативні моменти, і разом з тим вони не дають нам рухатися далі. Тому що коли людина вибачає комусь, вона в першу чергу звільняється сама. Отримавши це звільнення, вона має новий шанс на нормальне щасливе життя. Ми запитали тернополян, чого у їхньому житті більше – позитиву чи негативу. Позитиву більше. Вон мій позитив. Заряджається своїм позитивом. Ваші поради людям, які от бачать більше негативно у своєму житті? Ну, напевно, що потрібно бачити більше позитивно у своєму житті. Тоді в них буде більше позитиву в житті. Добре, тобто ваш рецепт – це кохання, любов? Ну, так. Більше позитиву. А чому? Ну, тому що так життя складається. Маю гарних дітей, вони мене радують. Гарна сім'я, гарна родина. Що порадити людям, які незадоволені життям? Нехай живуть і радуються, бо тому що воно одне, його треба шанувати. Організатори також закликають розповідати про добрі вчинки і позитивні новини у соціальних мережах. Вони вірять, таким чином можна зробити добрішими не лише окремих людей, а й країну загалом, що позитивно вплине на її подальший розвиток. Отож, думайте і чиніть позитивно, і все буде гаразд. До зустрічі в ефірі.